Спорт – цікавий та інвестиційно привабливий об'єкт. У Миколаєві продовжують обговорювати перспективи передачі порту Ольвія в концесію та наслідки, що може нести це для громади. Участь в концесії може стати справою прибутковою для міського бюджету, завдяки чому вдасться направити кошти на ремонт доріг. Спеціально створена комісія дійшла висновку, що місто має взяти участь в концесії, проте профільне міністерство наразі не йде громаді на зустріч. Посприяти вирішенню питання попросять особисто президента України Володимира Зеленського. Відповідний лист підписав міський голова Олександр Сінкевич. Для подальшого розвитку міста Миколаєва прошу вас, шановний Володимир Олександрович, підтримати ініціативу громади області та обласного центру і сприяти у вирішенні питання передачі цілісного майнового комплексу ДПСК «Ольвія» територіальній громаді міста Миколаєва. З повагою, міський голова Сінкевич ОФ.